На посадку літак заходить без зайвих очей і об'єктивів відеокамер. Далекомагістральний Boeing 777 називають повітряним судном нового покоління. Він приземлився у Львівському аеропорту. Одним із перших літак інспектують журналісти. Але перед цим враженнями діляться пасажири. Вони – повітряні першопрохідці на борту літака Boeing 777-200ER рейсом Київ-Львів. Дуже комфортабельний, великий, набагато більше, ніж 800-й і 900-й. Ну і 767. Економ-клас, звичайний економ-клас. Ну, прикольний, так. Мені сподобалось. Загалом у літаку місця трьох класів. Окрім економу, ще є бізнес та преміум. Пасажироємність Боїнга – 361 крісло. На цьому літаку є система розваг для пасажирів. Ви можете обрати чи якусь гру, чи фільм. І протягом 10 годин польоту даного магістрального пасажири мають що робити і мають як себе розважати. За технічними можливостями та інфраструктурою цей Боїнг в Україні можуть приймати лише два литовища – Львівське та Бориспіль у столиці. От штурвал, яким керують. Далі це по курсу. Загалом це цими рычагами керують двигуном. Ну, загалом це основне. Все решта – це допоміжні системи, які допомагають людині. До Львова цей Боїнг наразі не буде виконувати постійні рейси. Він літатиме з Києва до Нью-Йорка, Пекіну та Бангкока. У Львові повітряне судно лише презентували. Олега Ліван, Мазуренко, «Правда наживо», телеканал НТА.